зайти у двір неможливо. Ви підніміться хоча б в будь-який під'їзд і подивіться, який воно має вид. Дівчатки, це ж це скверик, це тут люди живуть. Тут універмаг настроївся. Тепер оцей циганський табір тут поставили. Ви що? Хіба це так повинно бути в центрі міста, де ти з дитиною не можеш вийти на якусь скам'ейку сісти, посидіти тут, прибратися? Все загажено, все не в порядку. Дійшло до того, що в липні місяці, бачимо, обгородили оце приміщення залізним забором. Люди ж говорять, що там будуть квіти. Приходимо, кажуть, там буде всього, на всього, 6 місць, вже місце має всі викуплені. Почалося все це з того, що взагалі мешканці звертаються систематично в міську раду. І в нас куча підписів, що всі згідні. А в нас куча, що всі не згідні. Пані Юля, хто вважає стихійним ринком оцем? Оце, хто вважає стихійним? Законодавство. Ви? Яке законодавство? України. Законодавство? На підставі чого? Почекайте, давайте по-другому. На підставі чого ви тут стоїте? На згідно розпорядження міського голови. Воно скасоване. Є ринків багато в нас по Луді. А що ти таку дурницю говориш? Шановні. Що нема? Тут у нас квітами піде на ринок. Ти теж купляти м'ясо, молоко, овочі. Почекайте, то давайте станемо посеред вулиці. Там. Мені все нормально, я торгую з 10-ї, з 9-ї години та і до 9-ї вечора. Більше я не торгую, базар може существувати. Ми обираємося. О, а вигода з цього може бути і будинку. Бо ми можемо деякі внески робити, щоб вони у благоустрій робили. Ну 11 тисяч таких там платити ми не збираємося. Ми їх і не маємо. Тобто ми з своєї сторони виконали свій обов'язок конституційний. Ми запропонували 4 варіанти перенесення ринку. Люди відмовилися. А 4 можете? Ну на перший раз. Ми запропонували на Чехова. Люди там всі люди запротестували. Другий варіант. Ми запропонували отут у дворі оцього біля Собеза. Люди, значить, ну потім вирішили. Третій варіант. Ми запропонували біля автостанції. Четвертий варіант. Ми запропонували отут особисто наше управління виносило як біля фонтанів. Там така площадка занедбана. Виконком відхилив. Але тут значно не може бути ринку, оскільки дійсно люди жаліються, вони справедливо, вони хочуть нормально проживати. Це дискомфорт, це є. Тут не можна вийти, тут немає майданчиків, немає де посидіти. Я рахую, що однозначно це ринок треба переносити. Скільки часу ще підприємці тут можуть бути? До побудови квіткового павільйону і до відкриття квіткового павільйону під універмагом. Вони тут сьогодні сплачують тільки за прибирання цієї території, там в районі, по-моєму, 400 гривень. Ви готові домовлятися чи ні? Готові домовлятися, ми згідні, так, ми готові платити. Але розумне місце. Розумне місце. Яке би розумне, на вашу думку, мало в центрі міста є багато місць.